60 тисяч готових виробів за рік, які 100% експортують до Франції та розповсюджують по усій Європі, шиють на підприємстві Рівненщини у Березному. З 2014 року фабрика «Укленко» працює виключно із іноземними інвестиціями та шиє здебільшого верхній жіночий одяг для продажу за кордоном. Основний асортимент нашого підприємства – це верхній жіночий одяг. Це займає десь 90%. Ну, в 10% залишається дитячий одяг, чоловічий одяг. Інколи ми маємо колекції спідниці, сукні, штани, блузи. Незважаючи на те, що увесь одяг шиється для експорту, над його виготовленням працюють місцеві швачки. На підприємстві постійно є 30-40 вільних вакансій. Голова Рівненської ОДА під час робочої поїздки у Березне відвідав фабрику та поспілкувався із керівництвом і працівницями. Це 100% іноземна інвестиція і створені 167 робочих місць. І надзвичайно приємно той факт, що підприємстві постійно відкриті вакансії. От на сьогоднішній день 30-40 вакансій постійно відкриті. Це стабільні робочі місця. І працюють здебільшого жителі району, випускники ПТУ, які випускає швей в тому числі. І конкуренція надзвичайно конкурентоздатна. Фабрика працює із сировиною замовника, тим не менш на усіх виготовлених виробах присутня етикетка, на якій зазначено, що ту чи іншу річ виготовлено в Україні. Тобто, незважаючи на те, що продукція продається не в нашій країні, за кордоном знатимуть, одяг якого виробника купують. Все, що є нашите, поставлено на виріб, все приходить із Франції. Всі етикетки, пакет, він має бути, вішак, на якому висить вироб, все. На виробі все, що знаходиться, це приходить із Франції, воно встановлюється на готові вироби. Такі підприємства, як «Укленко», не тільки створюють якісний продукт, який експортується за кордон та створює робочі місця, а ще й поповнюють місцевий бюджет, що в свою чергу допомагає розвивати область в цілому. Але мають проблематику із незареєстрованими швейними цехами, які працюють неофіційно. Проблематика, знову ж таки, зі сторони недобросовісної конкуренції тіньових цехів, які, на жаль, не виплачують офіційну заробітну плату і не приймають участь в піднятті соціально-економічного рівня області і міста. А дане підприємство повністю виплачує офіційну заробітну плату, має соціальні пакети для працівників, і наші жінки забезпечені стабільною і якісною роботою. На підприємстві думають над розширенням, адже мають не тільки вільні вакансії у існуючих лініях, а й готові відкривати ще один цех. Потребують лише кваліфікованих фахівців.